Сьогодні дніпропетровські десантники-новобранці демонстрували своє бойове злагодження. Місяць навчань у тренувальних центрах і фактично за два тижні навчальні полігони вони змінять на передову. За словами командирів, після року війни тренування четвертої хвилі мобілізованих проходить на значно вищому рівні. А чи так це насправді? Чи готові новобранці до реальних військових дій, бачили наші журналісти. Дніпропетровщина – військова частина легендарної 25-ки. Десантники отримали нову кров – новобранців четвертої хвилі мобілізації. Командири кажуть, і самі хлопці, і якість їхньої підготовки суттєво відрізняються від трьох попередніх мобілізаційних кампаній. Страна знаходиться вже, ну, в общем-то, в стані війни вже цілий рік. Люди це все бачать по телевізору, вони це розуміють. І тому, звісно, більше приходять, які... Ну, скажем, морально подготовлені, які знають, куди вони йдуть, за чим вони йдуть і яку буде виконувати задачу. Ну і учитывая, що бригада вже практично рік як воює, офіцери мають определенний опыт, тобто подготовлювати є кому. Не тим боком, швидше, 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 людина вмирає, давай. Быстрее зараз грати буде. Приміром, цих санінструкторів готують військові медики, яких у свою чергу вчили натівські військові. Після місяця у тренувальних таборах вони протягом двох тижнів проходитимуть злагодження вже у своїх бойових підрозділах. Задача одна – навчитися рятувати поранених під кулями. Підповзли, його ногу взяли на себе, його перекинули сюди, прикриваємося ним і далі пішли. І вибирали ми санінструкторів в основному з бажаючих. Це в першу чергу з людей, які не бояться крові, з гучних медиків. Відповідно, люди зацікавлені, тому що на полі бою, самі розумієте, гинуть їхні брати. У самих новобранців усе виходить не так ювелірно, як у інструкторів. Втім, вони певні, зараз головне – навички. Досвід прийде вже на фронті. Є стані ефект, шоковий ефект такий. Тобто, 100% у мене шоковий ефект робить чудеса. Можна такої, на такі допомоги надавати, що сам від себе не чекав. А це тренуються екіпажі БТРів. Вже нових, а не старих. Техніка із новим озброєнням та електронною системою прицілу на моніторі. Хлопці вірять, така точно не підведе. Ну, я думаю, що так буде набагато легше, ніж на колишніх моделях. Вже досконаліше все. І менше, скажімо так, працювати руками. Все працює техніка. І вдень, і вночі на полігонах рота вогневої підтримки. Снаряди для новобранців армія не шкодує. Ні малого, ні великого калібру. Це гранатометники. Далі тактичні навички здобувають стрілки. Не відстають і зенітники. Сергій б'є прямо у ціль. В армію він прийшов добровольцем, бо навчитися воювати може тільки той, хто справді цього хоче. Якщо у чоловіка є мозги, бажання, то все в його руках. І, звісно, від командирів залежить. Нам, слава Богу, з цим повезло. У нас постійно йде навчання, постійно. Постійно чоловік приходить, уставший, але знає, що він чомусь навчиться і все буде замечательно. Він прикроє бою товариша, і він буде знати, що він повернеться додому, в сім'ю, і все буде добре, захистить свою родину. До відправки у зону АТО у майбутніх десантників залишилося близько двох тижнів. Головне, що засвоїли, марнозгайний час на навчаннях на передовій може коштувати життя. Тому тут сил не шкодують, бо там права на помилку вже не буде. В армії немає такого, що ми сидимо без діла, по будь-якому пределі. Да. Ну а туди поїдемо, вже узнаємо. Ми будемо сподіватися на те, що все-таки щось у нас зміниться в кращу сторону. Благодаря цим ребятам, благодаря цим командирам і всім людям, які нас підтримують. We'll be right back.